Сегодня видеоогляд сорта Машери. Покажу вам листочки, такие трошки цікаві, вузенькі і світлого кольору, досить світлі. Такий в мене є кампельний кущик. Дуже довго тримає квіточку. Вона взимку довго-довго квітла. І ось мені видала букову почечку сама. І зараз досить спекутно, ну вона відкрила дві квіточки. Відкрила десь з тиждень, але квіточка вже 10 сантиметрів. Так, ось вам покажу поближче. Дуже гарний візерунок, губа і шикарні вуса. Я полюбляю з такими вусами квіточку. Ось колір. Колір передається точно. Ось яка вона вживу, я спіймала світло, щоб було як точніше. Зворотній. Так, зараз трошки. Така вона з другої сторони. І ось така красавиця. Квітла вона в мене на три квіточки. Це ще невеличка рослина. І зараз квітне дві. Ну, ще не бачу я бутончики, але зараз дуже спекотно, тобто навіть цьому радієш. Така ось. Дуже-дуже гарненький сорт.